Я задаю простой вопрос. Подождите секундочку. А парикмахеры не понесли убыль? Парикмахеры, которых штрафуют за то, что они с клиентом общаются на родном для них обоих языке. Может быть, офіціанти і ресторатори не понесли убытки? Касі в супермаркеті. Може бути, всі остальні граждани не понесли убытки? Неправда. Закон про мову не забороняє використовувати інші мови, зокрема російську, у сфері обслуговування. Українська стає мовою, якою надають послуги за замовчуванням, а не єдиною можливою. На прохання клієнта із ним можуть спілкуватися будь-якою іншою прийнятною для обох сторін мовою. Тобто, якщо і перукар, і клієнт хочуть спілкуватися російською, закон цього не забороняє. Но Степанов был явно против той формы, так называемой реформы Супрум, которая фактически уничтожала психдиспансеры, многие амбулатории. Неправда. Медична реформа, яка розпочалася під керівництвом Уляни Супрун, передбачає зміну принципу фінансування лікарень. Це означає, що більше коштів отримають ті лікарні, які надають якісні послуги та до яких звертаються більше пацієнтів. Національна служба здоров'я уклала договори із психіатричними медичними закладами та буде фінансувати їхню діяльність. Однак кошти заклади отримають за надання стаціонарної психіатричної допомоги пацієнтам, надання допомоги, яким можливо тільки в стаціонарах. У переважній більшості випадків людям із психіатричними розладами можна надавати допомогу амбулаторно, а стаціонарна допомога не має бути тривалою і може надаватися, і вже надається, у спеціалізованих відділеннях багатопрофільних лікарень. Заклади, де утримуються суспільно небезпечні пацієнти, фінансуватимуться за рахунок медичної субвенції. Дякуючи волонтерам, дякуючи кожному українцю, які тоді допомагали, ми її змогли привести до тями, і сьогодні ця армія є однією з найкращих в світі. Маніпуляція. Допомога волонтерів справді була ключовою для армії у 2014 році. Проте авторитетного рейтингу, який порівнював би сили різних армій, не існує. Представники Європейської солідарності, а раніше блоку Петра Порошенка, проголошують цю тезу ще з 2019 року, посилаючись на Global Firepower Index. Проте методологія цього рейтингу не прозора. На сайті немає інформації про джерела даних, розрахунки та експертів, які надають оцінки. Авторитетні міжнародні дослідницькі центри та інститути таких рейтингів не складають. Саме соціологія показує, що люди, я говорив, 77%, вони проти такої земельної реформи, вони проти продажу землі на аукціонах. Тим більше іноземцям, там 79%. Маніпуляція. Згідно із соціологічними опитуваннями, 77% українців не проти земельної реформи, а вважають, що питання ринку землі має вирішуватися на референдумі. 79% опитаних проти продажу землі іноземцям. Проти ринку землі висловилися 51% опитаних. Однак на запитання, чи повинна людина, яка має у власності землю, право її продати, а це і є ринок землі, 59% опитаних відповіли – так. Попередні роки до 19-го року прибутковість вийшла на перемогу в міжнародних судах по відношенню до «Газпрому» російського. І, правда, останні роки ми бачимо лише збитки. Маніпуляція. Депутат намагається пояснити, що до 2019 року НАК «Нафтогаз» була прибутковою завдяки тогочасній владі. А зараз влада нібито загнала «Нафтогаз» у збитки. Це не так. По-перше, завдяки реформі ринку газу прибуток «Нафтогазу» значною мірою залежить від факторів, на які жодна влада вплинути не може. Наприклад, від світових цін на газ та погодних умов. У 2019 році найбільше на розмір прибутку компанії вплинув виграш у Стокгольмському арбітражі. «Нафтогаз» пояснює збитки 2020 року зниженням попиту та цін на газ та збільшенням резерву коштів під сумнівні борги облгазів. До речі, саме у 2016 році, за часів більшості блоку Петра Порошенка у парламенті, ухвалили закон, за яким борги облгазів реструктуризували на 5 років, а штрафи і пеню списали. Однак це не було системним вирішенням проблеми. Отже, проблему облгазів не вирішила ні попередня, ні теперішня влада.